Добрий день, 15-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олексій Кіпкало. Президент Петро Порошенко доручив міністру оборони та начальникові Генштабу терміново розібратися із причинами трагедії на Рівненському полігоні, а також заборонив застосовувати міномети, які призвели до трагедії на навчаннях. Сьогодні близько 6-ї ранку внаслідок вибуху міномета під час бригадних тактичних навчань з бойовою стрільбою на Рівненському полігоні загинули троє військовослужбовців, ще 9 отримали поранення. З них троє перебувають у тяжкому стані і шпиталізовані до Львова. У решти поранення середнього ступеня тяжкості, вони лікуватимуться у Рівному. За фактом вибуху на 233-му військовому полігоні прокуратура Рівненського гарнізону розпочала кримінальне провадження за статтею перевищення військовою службою, службовою особою влади чи службових повноважень, що спричинило важкі наслідки. Я доручаю терміново розібратися в причинах зазначеної трагедії і терміново наступного тижня мені доповісти і вжити вичерпні заходи для того, щоб ми не допускали її знову. Даю доручення на навчаннях до завершення розслідування зазначені міномети не застосовувати. Наразі розглядається декілька версій, що могли призвести до цієї надзвичайної події, і основною з яких є порушення заходів безпеки під час проведення навчань. Тепер до війни з Росією на Донбасі. Сьогодні поранення отримав український боєць, підірвавшись на невідомому вибуховому пристрої. А протягом минулої доби по всій лінії зіткнення підрозділи об'єднаних сил зафіксували 26 ворожих обстрілів. Зокрема, на Луганському напрямку вогонь окупанти вели поблизу станиці Луганської, Світлодарська, Кримського, Південного та Новолуганського. На Донецькому напрямку ворог обстрілював околиці Авдіївки, Водяного, Широкиного, Талаківки та Новотроїцького. Бойовики використовували переважно гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю, а на окремих ділянках також озброєння БМП. Від початку цієї доби станом на 9 ранку підрозділи об'єднаних сил зафіксували вже 5 ворожих збройних провокацій. Зокрема, починаючи з опівночі до 4 ранку, противник застосував проти наших оборонців гранатомети і стрілецьку зброю. Ці провокації було зафіксовано на Луганському і на Донецькому напрямках. Вогневого впливу тоді зазнали позиції об'єднаних сил біля Водяного, Троїцького і Широкиного. Аби відновити територіальну цілісність України, доведеться йти на компроміси, впевнені МВС. Відомство розробило першу українську стратегію деокупації Донбасу. Вона може стати фундаментальним планом вирішення найважливішої проблеми країни. Стратегія під назвою «Механізм малих кроків» передбачає поетапне відновлення цілісності держави. Першочергово ООН має ухвалити рішення про миротворчу місію на Донбасі та ввести на узгоджену територію демілітаризованої зони безпеки військових у блакитних касках. У плані Міністерство внутрішніх справ вважає за можливе певну співпрацю з окупантами для вирішення конфлікту, а долю місцевого населення визначатимуть законодавчі акти про амністію. Механізм малих кроків передбачає два етапи. Перший етап – до умовного часу X. Час X – тоді, коли ми приймаємо рішення, в усьому світі приймається рішення, коли Україна входить на окуповані території. Деякі в ООНівській місії готувалися впродовж 5-6 місяців. Якщо сьогодні приймається велике політичне рішення, то вже на початку 2019 року миротворча місія Організації Об'єднаних Націй може зайти в Україну. До цього часу нам треба ухвалити законодавчі акти, що сприяють відновленню територіальної цілісності України, про амністію і про колаборантів. В цій конструкції майбутнього є не лише фізичне повернення Донбасу, а й відновлення цього Донбасу і повернення його і в економічне, і в культурне, і, за великим рахунком, в ментальне поле України. Стратегію презентують по всій Україні. До обговорення проєкту залучать провідних експертів, науковців і силовиків, аби шляхом дискусії удосконалити план дій і презентувати вже на міжнародній арені. Поліція затримала вбивцю, який вчора в обід з пістолета ТТ розстріляв чоловіка у машині на вулиці Щусєва. Злочинець нещодавно вийшов з тюрми. Правоохоронці також підтвердили інформацію, що загиблий був співробітником поліції. Це 40-річний Дмитро Глушак, який більше 20 років працював у кримінальній поліції. Вбивство розслідує слідчо-оперативна група спільно зі співробітниками Служби безпеки України. Про швидке розкриття справи в поліції обіцяють прозвітувати вже незабаром. Поки що відпрацьовується декілька версій скоєння злочину. Це вбивство скоєно з метою пограбування. Інша, не менш важлива робоча версія, що вбивство пов'язано з службовими обов'язками, які виконував потерпілий.
хочу виразити співчуття родині загиблого поліцейського. У нього залишився 6-річний син, сирота. Стан дівчинки, яка впала в кому після харчового отруєння в оздоровчому таборі на Київщині, залишається тяжким. Вона під'єднана до апарату штучної вентиляції легенів. Про це повідомили нам в Охматдиті. Нагадаю, УМОЗ заявили, що коматозний стан виник не через отруєння, а на фоні іншого захворювання. Діагноз на прохання батьків лікарі не розголошують. Нова схема руху транспорту на Подолі – пріоритет пішоходам, підземні паркінги і здебільшого односторонній рух. А реорганізація передбачає повне перекриття дороги для авто перед центральним корпусом Києво-Могилянської академії з розширенням пішохідної зони на Контрактовій площі. Потік транспорту з вулиці Братської буде спрямовано на вулицю Волоську. Невдовзі більшість вулиць будуть односторонніми. Натомість вулиця Почайнинська залишиться із двостороннім рухом. Там додатково вже встановили світлофори. Для зручності пересування Подолом збільшать і кількість автобусів на маршрутах, а для автомобілів облаштують підземні паркінги, аби максимально розвантажити столичний трафік. Мы планируем по Сагайдачного сделать расширенное. Там половина улицы, которая не была пешеходной, осталась автомобильная, мы сделаем расширенный тротуар, чтобы люди смогли доходить от фуникулера до пешеходной площади. У нас в реконструкции в этом году стоит улица Андреевская и улица Спасская. Она тоже будет реконструирована и сделана удобная для пешеходов. Там будут облаштованы съезды, заезды, инклюзивность. На власному досвіді, коли пробок стає менше, коли односторонній рух на Подолі дає можливість швидко переміщатися з одної точки в іншу, і це дуже важливо, вивчати найкращий досвід, цілювати його. Це дасть можливість в найближчі часи, коли ми зможемо вдосконалити також парковочне пространство. Адреси і адресати. У столиці відкрилась унікальна виставка поштових листівок кінця 19-го, початку 20-го століття. На ній представлені близько 200 карток, на яких зображені мотиви Київщини та Києва. Можна побачити, як з роками змінювалось місто, його архітектура та пейзажі. Також на експозиції представлені оригінали унікальних старовинних географічних карт. Усі ці раритети можна побачити на власні очі у Центральному державному архів-музеї літератури і мистецтва України. Вхід вільний. Дуже важливо, що на цих зображеннях, на цих листівочках маленьких є будівлі, яких уже немає в Києві. І через збережені документи ми можемо до них долучитися. Наприклад, це зображення Десятинної церкви, яка, на жаль, уже не існує багато років, але ми можемо бачити її на цих листівках. Ця виставка презентує, власне, не тільки феномен кореспонденції 19-20 століття, а саме поштову листівку, а листівку як засіб високомистецький, художній, джерельний, який десь примушує вивчати, зберігати і систематизувати ті культурні надбання. Сотні українських песиків сьогодні пішли на роботу. В країні вшосте проходить акція «Візьми собаку на роботу». Традиція брати в офіс своїх чотирилапих друзів зародилася 17 років тому у Сполучених Штатах, а з роками набрала неабиякої популярності по всьому світу. В Україні до акції цьогоріч приєднались 33 міста. Психологи пояснюють, присутність чотирилапих в офісах допомагає створити сприятливий клімат, покращити взаємини у колективі та позбутися стресу. Я бы каждый день присоединялась к этой инициативе, потому что я очень люблю свою собаку, и с каждым днем все больше и больше. Я бы его каждый день брала, если бы он себя вел поприличней. Ну, а так как сегодня, можно сказать, официально разрешили взять, и шеф у меня любитель собак, у него тоже у самого собака, и у сотрудников вроде бы как нет аллергии, поэтому вот он сегодня со мной пришел на работу. Завтра у день Івана Купала на Поштовій площі відбудеться щорічне міське святкування Дня Дніпра. Розпочнеться свято о 10-й історичним перепливанням Дніпра. Участь у ньому можуть взяти всі охочі. Заплив відбудеться з Труханового острова біля паркового мосту до набережної біля Поштової площі. Переможцям вручать цінні подарунки та нагороди. Також на відвідувачів очікують відеотрансляції привітання від білорусів. Дніпро єднає. Танцювальний флешмоб, виставка дитячих малюнків і фотоекспозиція. Селфі-зона, а для малечі – конкурси, аквагрим та аніматори. До Дня Дніпра також триває кампанія проти застосування пральних порошків, які містять фосфати або фосфонати.
І після новин дивіться програму «Депутатська приймальня». Вестиме її традиційно моя колега Альона Гаряча. Альона, радий тебе вітати. Проанонсуй, будь ласка. Так, вітаю тебе, Олекса. Звичайно, до нас сьогодні завітає депутат Київської міської ради. Вже менш ніж за хвилину ми будемо розпочинати розмову з представницею депутатської фракції «Солідарність» пані Людмилою Костенко. Отже, пані Людмила є заступницею голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Тож, будь ласка, ми запрошуємо обов'язково долучатися на цю тему. Однак найбільший акцент я хочу зробити на окрузі, яким вона опікується. Це округ номер 67, це частина Оболонського району, і я всіх жителів Оболоні, всіх жителів Оболонського району запрошую долучатися до нашої розмови, тому що пані Людмила є представницею об'єднаної приймальні депутатів від «Солідарності», які опікуються Оболонським районом. Тож сьогодні, переконана, будь-які питання, які стосуються цього району нашої столиці, ми матимемо змогу прокоментувати. Тож, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови менш ніж за хвилинку. Олексо. Дякую, Альона. Хорошого ефіру. І у мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 18-й в інформаційному блоці програми «Київ Лайв». Тоді побачимо. А зараз не перемикайте.